товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиновода». Вітаю вас, друзі, радий вітати всіх тих, хто завітав до нас на YouTube-канал вперше. Обов'язково підписуйтесь на нього, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, яка любить сільське господарство, свинарство. Ну, а що сьогодні і про що сьогодні хотілося б поговорити разом з вами? Друзі, а поговорити хочеться про дуже актуальні питання у галузі свинарства. Долучайтесь якраз от зі своєї сторони в коментарях і пишіть свою думку з приводу всього, що ви почуєте трішечки далі. Ну, а поговоримо ми сьогодні про ціни на живу вагу, на ціни на м'ясо, сало. Я безпосередньо розповім про все те, що відбувається в моєму регіоні. Це Сумська область, Конотопський район. Ви ж пишіть все те, що відбувається у ваших регіонах України із цінами, із попитом на відгодівельних поросят, на живу вагу. Ну і я трішечки, можна так сказати, поділюся своїм баченням з приводу того, чому ж все-таки зараз масово, але обвалюється ціна на живу вагу, якщо от подивитися і проаналізувати все те, що відбувається у регіонах нашої України. Ця мадама нам трішечки заважає на задньому кадрі, але то все пояснюється, адже вчора ми відлучили від неї поросяток, тому вона якраз трішечки нервує. Свинка породи Велика Біла, бельгійської селекції. Якраз от починаємо отримувати ми плоди від їхніх опоросів. Що ж у нас відбувається із цінами на живу вагу на сьогоднішній день? А це 2 березня 2024 рік. Друзі, повторюю, що я говорю конкретно про свій район і регіон, тому що дуже часто в коментарях пишуть з приводу того, що це якась нісенітниця, а не реальні ціни на живу вагу. Але тим не менш, ну от у нашому регіоні, Чернігівська область, той же самий Кролевець, Буринь, трішечки дорожчі ціни, я би так сказав, і вищі ціни у порівнянні із іншими регіонами України. Тому що хлопці, коли пишуть, що у їхніх регіонах ціна на відгодівлю 50-55 гривень, то взагалі, я би так сказав, ну, дуже-дуже печально. Значить, що у нас на сьогоднішній день із цінами на живу вагу? Друзі, ціна падає, знов починає просідати на рівні від 70 до 72 гривень за кілограм. 73. Це якщо мова йде у нас про поросят, вага яких до 150 кілограмів, ціна порядка 70 гривень. Якщо це 150+, 71, 72, 73, хто як домовиться. Що стосується цін на свиноматку, тому що також хлопці запитували з приводу того, які ціни, якщо здати свиноматку. Ціни від 50 там, до 55 гривень в залежності від того, що це за свиноматка, скільки їй років. Якщо ця свиноматка доволі стара, там 4-5 років, то навіть 50 гривень вам за неї ніхто не дасть. Що стосується цін на сало, м'ясо, то ціни, що, а ціни на продукцію роздріб тримаються на тому ж самому рівні, що і тиждень, і 2, і 3 тижні тому назад. Сало від 180 до 210 гривень за кілограм, це оші, як той же самий бийськістки в районі 200 гривень, задок 180-185 гривень, лопатка 175-185 гривень, биток порядка 180 гривень, корейка 185 гривень. Ну і відповідно сало користується меншим попитом і ціна його на рівні від 60 до 150 гривень за кілограм. Відповідно, ну от відштовхуємося від якості товщини сала, формується на нього і ціна. Що стосується цін на напівтуші, то тут якраз ціна коливається на рівні від 115 до 120 гривень за кілограм. Бачите, як вподобаєчка крутиться, так що нажали вподобаєчку і побігли далі. Ну а чому ж відбувається таке от колосальне просідання і обвал цін, на мою думку? Знову ж таки, це на мою суб'єктивну думку, те, що я бачу і як я бачу оцю ситуацію. До речі, кожен із вас може написати в коментарях те, як ви вважаєте, тому що деякі хлопці пишуть, що все це спричинило якраз от обвал цін, що завезли закордонне м'ясо і ціни просіли, але на мою суб'єктивну думку, трішечки взагалі ситуація складається не так. Я вважаю, що перш за все це через те, що
Поголів'я свиней поступово відновлюється, свинокомплекси нарощують об'єми якраз от у тих регіонах і районах, де не ведуться бойові дії. Люди у приватному секторі значно повисили поголів'я і підвищили поголів'я. Ну і, наприклад, от до реалій, і чому я так вважаю, от говорю і спілкуюсь із своєю двоюродною сестрою, яка займається продажу свинини на базарі. Що вона говорить? Ну от, якщо навіть півроку назад, доволі складно було знайти порося. І м'ясники, люди, які купують, людей, які вирощують поросят, ну, в очередь, в чергу вишикувалися перед продавцями один поперед одного, аби тільки хто продав. Ну, а зараз, навпаки, ситуація у нас змінюється, і 10 людей вишікуються і ну, вибудовуються у чергу до м'ясників для того, щоб продати. Ну, і, відповідно, на цьому трішечки люди, які вирізають поросят, грають, штучно занижують в якійсь мірі ціни. Хтось скаже, це повна нісенітниця, маразм, дурня. Але ж пояснюється це тим, що ціна на ринку на продукцію м'ясного походження не знизилась так, як ціна на відгодівлю в цілому, там на 20, на 30, в деяких регіонах на 40 гривень в порівнянні із минулою осінню упали ціни на відгодівлю. Ціни на м'ясо просіли там на 10, 15, 20 гривень, але не більше. Ну от я вважаю, що більш за все, що в якійсь мірі це штучно відбувається заниження оцих цін. Ну а єдиний варіант для нас, для людей, хто вирощує поросяток, намагатися і робити все від себе можливе, щоб ми і ви реалізовували свою продукцію від першого лиця, тоді якраз от максимум дивідендів ми отримуємо на тих от поросяток, яких ми відгодовуємо. Тому що не раз я прораховував, що ну, людина, яка вирощує поросятко, отримує в два, а то й в три рази менше за той прибуток, який отримує людина, яка перепродає це порося. Не будемо нікого ображати, там бариги, перекупи і тому подібне. Це люди, які заробляють на свій кусок хлібу. Нас ніхто не заставляє реалізовувати і продавати їм поросят. Є така, якби, нужда. Робимо це, немає такої нужди. Робимо від себе все можливе для того, щоб продавати наших поросяток самі. Я, в свою чергу, також буду продавати, можна так сказати, сам, за допомогою сеструні наших поросяток, тому що ну, я сенсу не бачу вирощувати, тягати кокулети і віддавати. Це, звичайно, набагато легше, набагато швидше, але ті дивіденди кінцеві, які ми отримаємо, вони з лихвою перекриють ті, можна так сказати, затрати, які ми будемо нести. Але, знову ж таки, друзі, пишіть в коментарях з приводу того, як ви вважаєте, чому обвалюються ціни. Там дуже багато аспектів, про які можна проговорити, що і свинину не так активно беруть, і людей не так багато, і зарплати, і рівень життя падає, але тим не менше. Не знаю, я говорю про факти, моя сестра як продавала там одне порося за 2-2,5 дні, так і продає. Ціна на ринку як була, там на рівні 3 місяці назад, так і є, якісь 5-7 гривень просіла. А от ціна на відгодівлю просіла там в нас ще більш-менш, в районі 20 гривень. Ну а от коли хлопці пишуть про інші райони, регіони, там і 50, 55, 58, 60, ну це ж реально ні в які ворота не лізе. Але мені буде цікаво почитати також вашу думку, ваше бачення з приводу того, що я сказав. Так що, товариство, ми біжимо працювати далі. У нас ще багато попереду роботи, прибирання. Так що до нових зустрічей, побачимо.